Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп! Підробка». Сьогодні ми з радістю повідомляємо вам, що компанія «Ріцван» змінила упаковку. Перед нами нова упаковка насіння огірка «Чайковський». По мірі того, як будуть продаватися старі упаковки помаранчевого кольору, ми будемо отримувати нові, білі, вони з жовтим та зеленим кольором. То ми будемо розповсюджувати нові упаковки. Зверніть увагу на те, що вся важлива інформація знаходиться на зворотньому боку. Наліпка з голограмою, кількість насінин, назва гібриду, назва культури, протруєне насіння чи ні, номер партії та адреса виробника. Нам подобається ця упаковка, а вам? З вересня місяця 2015 року будуть в продажі насіння як в старих, так і в нових упаковках. Дякую за увагу! Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.